Народний прогноз погоди. 11 жовтня відзначається День пам'яті Ільї. Погоду у цей день визначали по інею. Якщо вранці на дворі багато інею, бути сухій сонячній погоді. Мої вітання в ефірі телеканалу НТК, програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Грищук. Пропоную вам прогноз синоптиків на п'ятницю, 11 жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мілова хмарність. Температура повітря вночі становитиме від 7 до 9 градусів тепла, день стовпчик термометра колуватиметься від 17 до 19 з позначкою плюс. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Торгомарка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це, як завжди, королівський вибір. Зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в нашій рідній Коломиї та районі. 11 жовтня протягом доби синоптики нам обіцяють ясну погоду. Температурні показники вночі коливатимуться від 4 до 8 градусів тепла, а ось в день 14-18 вище нуля. Вітер південно-східний 3-6 метрів на секунду. Якщо сороки рано замовкають, чекай холодної осені. Якщо миші влаштовують гнізда на копицях, то осінь буде мокра і тривала. Якщо ж вони роблять гнізди у копицях знизу або на смугах землі, жди сухої погоди. А я, Оксана Грищук, із вами прощаюся. Як завжди, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. І нехай вас буде все гаразд!